Нова хвиля конфіскації майна на окупованих територіях, зокрема на Запоріжжі, про це повідомляє Центр національного спротиву. За його даними, окупанти розробили нову процедуру націоналізації нерухомості українців. Згідно з затвердженим порядком, ворог може оголосити безгосподарчими приміщення, якщо власник його не переоформив за російськими правилами. Більше про ситуацію з майном в окупації поговоримо з Віктором Додукаловим, заступником голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, вітаю вас. Я вас вітаю. Отже, Росія націоналізовує понад 13 тисяч будинків, навіть націоналізувала вже понад 13 тисяч будинків і квартир на окупованих територіях. Яка ситуація зараз? Яке майно найбільше не захищене? Простіше сказати, що захищеного майна взагалі немає. Страждає все. І житло, і комерційна нерухомість. Страждає все те, що сподобалося окупантам або сподобалося колаборантам. Щодо масштабів, уявіть собі, не так давно окупанти публікували перелік так званого безхазяйного майна у вигляді земельних ділянок. Так от цей перелік склав півмільйона рядків. І вони беруть масштабами тотальними, тобто вони сьогодні зазіхаються абсолютно на все майно, нерухомість і рухоме майно, яке їм сподобається в будь-який момент. Крім того, окремо наголошую на тому, що окупанти тим самим правилами своїми, законами, які вони там, псевдозаконами, які вони приймають, легалізують інститут стукачества. Тобто сьогодні вони передбачають процедуру, коли люди можуть повідомити про безхазяйне майно і в перспективі його собі отримати. Вони передбачають конкретні терміни, вони передбачають конкретні процедури, щоб можна було за собою його зареєструвати. І те, що відбувалося насправді, фактично сьогодні вони це все, ці всі процеси легалізують. Але, на щастя, зрозуміло, що є відповідальність за це особи, хто буде нести рано чи пізно відповідальність юридичну, кримінальну і так далі. А така ситуація, вона, в принципі, мала би спонукати українців повернутися на тимчасово окуповані території, ну, і щось робити з майном, реєструвати там за вимогами окупантів. А от хочу запитати, чи багато людей наважуються на таке? Які наслідки чекають на тих, хто все ж таки наважився? Точка відліку щодо повернення на окуповану територію у нас, здається, 16 жовтня, коли окупанти запровадили єдиний режим повернення в окупацію через Шереметьєва і через фільтрацію. Фільтрація дуже жорстка. Люди, я знаю багато випадків, коли люди намагалися повернутися, і така тенденція дійсно є й до сьогодні. Люди намагалися повернутися саме через майно на окуповану територію, але відсоток тих, кого окупанти пропустили і дозволили потрапити на окуповану територію, вкрай низький, тому що ніхто не може прогнозувати, які в окупантів до людини претензії, до людини, яка намагається туди потрапити. Тому до 16 жовтня була хвиля тих, хто повернулися. Дійсно, це було, ну, не те, що багато людей, але відчутно, що вони повернулися. І ті, хто зміг, пройшов через цю фільтрацію, але цей відсоток збільшився тих, хто повернувся на окуповану територію. Тим не менш, це не значить, що вони так просто все за собою зареєстрували, тому що люди поверталися, сплачували хабарі за те, щоб їх там не чіпали, і вони повернулися безпечно більш-менш в окупацію. А їх потім все одно затримували незаконно, кидали на підвал, піддавали тортурам. І ну, для людей це ризик в будь-якому випадку. Тому кількість тих людей, які хотіли б і могли б повернутися, але цього не зробили через ці жорсткі правила, через жорстокість окупантів, і кількість того майна, яке люди втратять, сьогодні просто неймовірна. Ми навіть не можемо собі уявити. Це переважна більшість людей, які залишилися на дистанції від свого майна, яке вже фактично не є їхнім. Говорячи про тимчасово окуповані території, от мережі дедалі більше інформації, ну, постійно вона зустрічається, про погіршення гуманітарної ситуації на таких територіях. Зокрема, окупанти не здатні подекуди забезпечити ремонт критичної інфраструктури. От як ви можете прокоментувати, яка ситуація, ну, наприклад, з електроенергією, водопостачанням? Ситуація на конкретному прикладі. Вчора, 25 травня, практично весь день Бердянськ без водопостачання. Все 100-тисячне колись місто Бердянськ без води. Відповіді на запитання, що трапилося, коли буде водопостачання, хто винуватий і що робити, немає. Тобто сьогодні не просто катастрофа в інфраструктурі, а сьогодні абсолютно некерована ситуація. Окупанти не знають, що відбувається з інфраструктурою, вони не можуть їй дати ладу.
Шефи із Твірі, як і раніше, приїжджають зварювати ті труби, тому що на окупованій території позвільнялися практично всі працівники. І ми розуміємо, що немає ані засобів, ані матеріалів, ані нормального інтелектуального підходу до цих робіт, до профілактики, до ремонтів, до капітальних якихось видатків і вкладень. І зрозуміло, що ця інфраструктура, яка залишилася, вона просто доживає той ресурс, який залишився в неї після початку окупації. Катастрофа настільки глибока, що якщо в людини сьогодні одночасно є світло, вода, інтернет і взимку тепло, то це щаслива людина. Як правило, в більшості людей або одного чогось немає, або взагалі нічого не постачається в оселі. Тому, на превеликий жаль, не втомлюся повторювати, що окупантів життя цивільних людей не турбує. Їх цікавить лише війна, їх цікавить лише пропаганда, їх цікавить лише їхня оця от агресія і окупація. На цивільних їм чхати, ну, власне, як і на своїх цивільних в Росії, так і на окупованій території, тим більше. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу, за цю коротку розмову. Це Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.